свіжу порцію новин. Наш марафон, який проводять провідні медіагрупи країни, триває, аби ви знали всю правду про напад Росії на Україну. Диверсанти планували спецоперацію на залізниці. Воєнізована охорона «Укрзалізниці» разом з українськими військовими затримали в Києві двох чоловіків, які здійснювали підривну діяльність на користь Росії. Один із затриманих – уродженець нині окупованого Луганська, другий – з Броварів, це передмістя Києва. Обох передали правоохоронним органам. Тим часом у Службі безпеки України повідомляють, упродовж минулої доби затримали понад 60 колаборантів та 20 диверсійно-розвідувальних груп у різних регіонах країни. Також російські війська намагаються створити підконтрольні Кремлю каральні органи на тимчасово окупованих територіях. Спецслужба документує злочини російських загарбників на тимчасово окупованих територіях. Зафіксовано, що ці привозять до сіл на Луганщині прокурорів з Орлом, щоб створити окупаційні каральні органи. І з огляду на засилля диверсійних груп ворога і активні обстріли столиці, міська влада продовжує комендантську годину. Вона триватиме, увага, від сьогодні з 20-ї години аж до 7-ї ранку 17 березня. Так само комендантська година триватиме і в Київській області. Це означає, що виходити на двір не можна буде навіть у день і аж до ранку четверга. Виняток для тих, хто має спеціальну перепустку або йде до укриття. Столична влада просить киян підготуватися, запастися харчами, водою та всім необхідним майже на 2 доби. Комендантська година з 8-ї вечора сьогодні, 15 березня, на протязі ночі завтрашнього дня до ранку, до 7-ї ранку 17 березня. Пересування по місту тільки виключно по спецперепускам. Сьогодні Київ знову здригнувся від потужних обстрілів. Рашисти о 4-й ранку почали цинічно бити по житлових будинках. Ворог влучив у 2 багатоповерхівки у Святошинському районі. В одній з них почалася пожежа з 4-го по 8-й поверх. Частково зруйновано фасад. Жертв та постраждалих немає. В іншому будинку загорілися усі 16 поверхів. Ліквідація наслідків триває досі, пожежу вдалося загасити. На місці працює майже сотня рятувальників. Під час гасіння врятували 46 людей. Та за попередню інформацію, 2 загинули. Розтрощили окупанти багатоповерхівку і в Подільському районі. Пошкоджений фасад 3 під'їздів. Загорілись квартири на перших 5 поверхах. Одну людину шпиталізували. Уламки снаряда влучили в приватний будинок на Осокорках. Біля нього утворилася вирва. Жертв та постраждалих там немає. Через збільшення кількості обстрілів киян просять бути максимально обережними, стежити за сигналами повітряної тривоги і спускатись в укриття. Тривають бої за Маріуполь. Бійці Азову повідомляють про знищення частини 22-ї бригади головного розвідувального управління Росії. Відповідні фото вони опублікували у своєму телеграм-каналі. Також повідомляють про ліквідацію генерал-майора рашистських військ. Щоправда, його особу поки не встановили. Звання вдалося дізнатися по вцілілих погонах знищеного окупанта. І обнадійлива інформація для сотень тисяч заблокованих рашистами маріупольців. Вранці запрацював гуманітарний коридор для евакуації місцевих жителів на приватних автомобілях, повідомляє очільник Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Кириленко. Напередодні з міста виїхали 350 людей. На власному транспорті, на свій страх і ризик, деякі мешканці, які були в облозі понад 2 тижні, таки вирвалися. Ніч у Маріуполі не була тихою. Окупанти продовжують накривати місто з усього можливого озброєння. Обстріли тривають, але їх стало менше, повідомляють у тамтешній мерії. Окрім українців, у заручниках росіян 88 громадян Туреччини. Вони перебувають у Маріупольській мечеті. У місті, за даними міськради, загинуло щонайменше 2357 мирних жителів. Але ці дані не остаточні. Сьогодні з Бердянську до Маріуполя знову спробує прорватися колона з гуманітарним вантажем та автобусами для евакуації. Утім, деякі райони лишаються заблокованими. Наприклад, мешканці Лівобережного району виїхати звідти, аби потрапити до евакуаційних точок збору, наразі не можуть. Ворог і далі нещадно руйнує Харків. За минулу добу місто обстріляли 65 разів. Після 2 діб відносного затишшя окупанти атакували з реактивної системи залпового вогню «Смерч» кілька районів. Під обстріл потрапив автомобіль волонтерів. Одна людина загинула.
Напередодні окупанти вгатили ракетами «Іскандер» з території Росії посеред містю Харкова. За даними міської адміністрації, понад 6 сотень житлових будинків зруйновані і відновленню не підлягають. Та найстрашніше – гинуть мирні люди. Жертвами російських окупантів стали 224 цивільні мешканці Харкова. Лише за останню добу обстріли обірвали 12 життів. Від початку вторгнення в регіоні загинуло 12 дітей. Кількість жертв внаслідок авіаударів по телевежі на Рівненщині зросла. Військові адміністрації повідомили, що під завалами знайшли вже 19 тіл. 9 людей травмовані. Там досі тривають роботи з ліквідації наслідків вибухів. Рятувальники розбирають завали знищеного адмінприміщення. Попередньо встановили, що це були крилаті ракети. Втім, звідки їх випустили, поки з'ясовують. Уламки розлетілися по селу вибуховою хвилею, пошкоджено будинки мирних жителів. З дахів позривало шифер, повилітали шибки. Місце події оглянули вибухотехніки та вилучили уламки боєприпасів. Злочин рашистів нині розслідує Служба безпеки. 20 днів відкритої війни, 20 днів стійкості, героїзму та боротьби. Українська армія зупинила агресора, залучила резервні частини та перейшла в контрнаступ на окремих напрямках. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Наше військо зазнає втрат, але вони в декілька разів менші, ніж у ворога. Залужний висловив співчуття родинам загиблих і пообіцяв помститися за кожного побратима і посестру, за мирних українців, за наших дітей. Українська розвідка чудово знає про моральний і психологічний стан російських загарбників, які здебільшого розгублені, панікують і дедалі більше розуміють, що їх обманули і кинули. Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський звернувся до російських солдатів і офіцерів з вимогою здаватися в полон і не воювати проти України, інакше всі вони будуть знищені. Тому я пропоную вам вибір від імені українського народу. Мы даем вам шанс, шанс выжить. Если сдадитесь нашим силам, мы будем обращаться с вами так, как и положено обращаться с людьми. Именно с людьми, достойно. Как с вами не обращались в вашей армии. И как ваша армия не обращается с нашей. Выбирайте. В Україні починається нова податкова реформа. Володимир Зеленський розповів про перші кроки та зміни правил для бізнесу. Замість ПДВ та податку на прибуток уряд пропонує ставку 2% від обороту і спрощений облік. Для малого бізнесу, тобто ФОПів першої, другої групи, буде добровільна сплата єдиного податку. Хто може платить, хто може не платить. Уже невдовзі пальне на українських заправках може подешевшати на кілька гривень. Влада планує скасувати акциз та знизити ПДВ з 20 до 7%. Наші оператори, які раніше везли бензин та дизель з Росії та Білорусі, вже налагодили поставки пального з Євросоюзу, тож невдовзі ситуація повністю стабілізується. Ринок пального потрохи оговтується від шоку. Кілометрових черг на заправки вже нема. Правда, не скрізь є звичайний 95-й, а ціна на преміальний сягає 47 гривень за літр. Так, пальне дуже дороге, але зараз війна. Це зрозуміла ситуація. Добре, що пальне взагалі є. Бракує пального на Закарпатті. Деякі заправки продають лише постійним клієнтам, які викупили заздалегідь. Багато АЗС взагалі зачинені. Місцева влада заспокоює, уже невдовзі ситуація стабілізується. Проводив зустрічі з генеральним консулом Словаччини і Угорщини. Ми проводимо зараз перемовини з балтійськими країнами та іншими, де ми домовляємося про те, щоб нам постачали окремо паливо. Ціни на пальне підскочили в усьому світі. І причина – війна Росії проти України, через що рекордно подорожчала нафта. Росія – країна-бензоколонка. Вона другий за обсягами експортер нафти у світі. Та через тероризм, який вона влаштувала в Україні, світ готовий переплачувати, але відмовлятися від її кривавої нафти. Канада, США та Великобританія уже ввели ембарго. Офіційний Євросоюз поки не готовий, але великі європейські компанії вже відвертаються від токсичної нафти. Російська нафта торгується з дисконтами, торгується не здорово. У нас часть нефти просто не продается. Зарубежный бизнес боится и не хочет, тут два компонента, работать с Россией. Україна залежала від російських нафтопродуктів ще більше, ніж Євросоюз. Дві третини пального на наші АЗС до війни везли з Білорусі та Росії, бо це значно дешевше. Нині ми терміново змінюємо ці поставки. На європейському ринку таких обсягів пального
в один момент просто не було. Тому наші ключові автозаправні мережі і імпортери проробили вже велику роботу. Законтрактували нафтопродукти постачанням морським транспортом в порти Румунії, Польщі. Сьогодні цей нафтопродукт їде. Найближчим часом ми очікуємо стабілізацію ситуації. Майже рік уряд обмежував ціни на пальне, враховуючи максимально допустимі цінники. Нині цю формулу переписали. Врахували значно дорожчу доставку, ніж була раніше, аби операторам було вигідно завозити бензин та дизель. Ця частина рішення дозволяє мережам не торгувати в збиток і закуповувати нафтопродукт за кордоном, завозити його в Україну і ставити на нього, тобто враховувати в ціні всі об'єктивні витрати. Та щоб ціни через це не стали захмарними, держава жертвує доходами бюджету. Повністю скасовує акциз та зменшує ПДВ з 20 до 7%. Завдяки цьому пальне подешевшає на кілька гривень. Уряд має в кишені ще одне рішення, як знизити ціни і збільшити пропозицію. Планують дозволити ввозити пальне нижчих екологічних стандартів – Євро-4 та Євро-3. Таким іномарки навряд чи заправлятимуть, зате для військової техніки точно згодиться. Христина Гавриш, Світлана Ковбиця, «Факти», ICTV – єдині новини. Попри постійні бомбардування, українська газотранспортна система працює. Співробітники роблять усе можливе, аби безперебійно доставляти газ і до українських споживачів, і транзитом у Європу. Проблеми, як розповів «Фактам» директор оператора ГТС, є на кількох об'єктах. Зокрема, окупанти кілька днів тому вторглися на компресорну станцію «Новопсков» на Луганщині. Зв'язку з операторами досі немає. Також через обстріли не завжди є можливість швидко усунути пошкодження. Є пошкоджені інфраструктури. Це на газогін Краматорськ, Донецьк, Маріуполь. Ми не можемо виїхати на ремонт. Крім того, ми не можемо розпочати ремонт відводу на Вуглегірську ТЕЦ. Також постійні обстріли. Прем'єр-міністри Польщі, Чехії і Словенії сьогодні приїдуть до Києва, щоб підтримати бойовий дух українців. Про це польський прем'єр Моравецький написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Зазначив, на 20-й день злочинної агресії Путіна проти України хочемо продемонструвати українцям нашу солідарність. Повідомили про свій візит і лідерів Євросоюзу. Прем'єр Моравецький зазначив, що такі поїздки надзвичайно важливі. У такі переламні для світу часи наш обов'язок бути там, де кується історія. Бо йдеться не про нас, а про майбутнє наших дітей, які заслуговують жити у світі вільному від тиранії. Китай пообіцяв бути для України доброю силою та надіслав у нашу країну гуманітарну допомогу. Про це заявив посол КНР в Україні Фан Сяньчжун. Він додав, що офіційний Пекін уже скерував Україні дві партії гуманітарної допомоги, а найближчим часом відбудеться поставка третьої. Китай поважає той шлях, який обрали українці, бо право на самовизначення суверенне для кожного народу, додав посол КНР. А от Росія просить у Китаю військові продуктові набори, іншу військову допомогу та фінансову підтримку. Про це повідомляє CNN. Втім, поки не зрозуміло, чи погодився Пекін усе це надати. Експерти кажуть, запит росіян свідчить про проблеми матеріально-технічного забезпечення їхніх окупаційних військ в Україні. Сполучені Штати застерігають Китай від допомоги Росії у війні і обіцяють наслідки. Про це напередодні 7 годин говорили у Римі радник президента США Джо Байдена з національної безпеки Джейк Саліван та член політбюро комуністичної партії Ян Зечі. Чи є якісь домовленості, не повідомляють. У Білому домі кажуть, яким буде фінал війни – це питання до Путіна. Закінчення війни – це питання до Путіна. Ми повністю зруйнували його економіку, ми надаємо військову та гуманітарну допомогу українцям, що дало їм змогу оборонятися набагато довше, ніж очікувало російське керівництво. І Путін сам має вирішити, як виглядатиме для нього подальший шлях. Вокальна формація «Пікардійська терція» дала нове життя стрілецькій пісні. Осучаснили текст твору «Йде січове військо», написаний 100 років тому. Слово «січове військо» замінили на українське. Окрім того, дописали в пісні новий куплет. Цитую. «Йде українське військо, з витяги година. Як поборем ворогів, все буде Україна». Виконавці зазначили, в такий спосіб висловили свою громадянську позицію в боротьбі з окупантами. Українське військо.
співає, співає. Поборемо обов'язково, а поки ми ще в процесі, наш інформаційний марафон триває. І я передаю слово своєму колезі Вадимові Карп'яку. Вадиме, будь ласка, продовжуй.